Восьмирічний хлопчик опинився під колесами. ДТП сталося на вихідних на вулиці Орджонікідзе, мікрорайон Баранівки. Дитина потрапила до лікарні з переломом ноги, численними забоями та шоком. У ДАІ говорять, 36-річний водій авто був тверезим, а інцидент стався виключно через дитячу неуважність. Троє дітей намагалися перебігти дорогу там, де їм зручно. Двом хлопчакам це вдалося, третьому восьмирічний хлопчик не встиг перебігти дорогу. Сьогодні дитина знаходиться в лікарні. Медики говорять, незабаром його випишуть. Однак лікуватися доведеться ще щонайменше півтора місяця. На сьогоднішній момент дитина в задовільному стані проходить як і психологічну реабілітацію, так і медикаментозну.